Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Одного разу, коли Ісус Христос проходив дорогою, за ним слідом ішло двоє сліпих людей, які кричали «Помилуй нас, сину Давидів!». В Євангелії не сказано, чи ці двоє людей були сліпі від народження, чи, можливо, втратили зір вже на протязі свого життя, проте, тим не менше, ці люди були дуже нещасними. Бути позбавленим слуху чи зору, чи якогось іншого відчуття – це велике горе і нещастя для кожної людини. Але дуже нещасною є та людина, яка не має зору. Вона нічого не може бачити, і, звичайно, що нічого із того, що є в світі, не може собі уявити. Тому не дивно, що ті двоє сліпих людей із Євангелії, як тільки почули, що Христос іде дорогою, відразу пішли за ним, кричачи на увесь голос «Помилуй нас, сину Давидів!». Коли Христос увійшов до хати, і ці двоє сліпих людей приступили до нього, то перше, що запитав їх Христос, було «Чи віруєте, що я можу це зробити?». Христос не питає їх «Чому йдете за мною?» або «Що хочете, щоб я зробив вам?». Першим питанням, яке цікавить Христа, є «Чи віруєте, що я можу це зробити?». «Так, Господи, вони йому кажуть». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Євангеліє від Матея, 9 глава, з 27 по 31 стихи. Ті з вас, які читають Євангеліє або уважно слухають його на службі Божій, коли читає священник, я думаю, неодноразово чули, що від тих людей, які зверталися до Христа зі своїми потребами, Ісус завжди вимагав віри. І завжди, коли оздоровляв людину, Ісус говорив, «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Отже, бачимо, що для Ісуса Христа віра людини мала дуже велике значення. І саме вона була передумовою для зцілення чи оздоровлення людини. Віра має займати важливе місце і в нашому житті. Сьогодні дуже багато людей каже, що розчаровуються в Богові, в молитві. Багато людей твердить, а навіщо молитися до Господа Бога? Навіщо всі ті дев'ятниці, вервиці? Адже воно все одно нічого не допомагає. Багато хто каже, що молився дев'ятницю, наприклад, до святого Юди Тадея, і йому це нічого не допомогло. Отже, всі ці молитви є лишніми. Але це зовсім не так. Жодна дев'ятниця, жодна вервиця, жодне набоженство не зможе нам допомогти у нашому житті, чи не зможе допомогти нам у якихось життєвих труднощах, якщо ми не будемо мати сильної віри. Для того, щоб наша молитва була ефективною, вона має бути підкріплена нашою вірою. Людина повинна вірити, що та молитва на вервиці чи та дев'ятниця може їй допомогти. Якщо людина не має сильної віри, то всі її молитви будуть даремними і не будуть приносити дуже великої користі. Ми можемо молитися на вервиці кожного дня, але якщо ми не віримо, що ця молитва нам допоможе, якщо ми молимося просто так, аби молитися, то така наша молитва є марною. Багато людей каже, чому Господь Бог мене не вислухав? Чому, наприклад, святий Юда Тадей чи святий отець Піо мені не допоміг? Можливо, і справді людина молилася. Але чи мала вона таку сильну віру, що ця молитва їй допоможе? Коли ми починаємо якусь дев'ятницю чи якусь молитву, ми повинні мати тверду постанову. Я починаю молитися, і я впевнений у тому, що мені допоможе ця молитва. Саме така постанова має бути у людини. А якщо людина починає молитися і каже, «Та я не знаю, чи вона мені допоможе. Можливо, воно нічого і не дасть. Я просто молюся так, аби молитися», така молитва не принесе людині дуже великої користі. Сам Христос каже в Євангелії, «Все, що просите у молитві, віруйте, що одержите, і воно вам так буде». Святий Іван Золотоустий каже такі слова. «Коли ти молишся і будеш вислуханий, то далі молися, щоб Богові подякувати. Якщо не будеш вислуханий, то не залишай молитви, щоб бути вислуханим. І не говори, я багато молився і не був вислуханий, тому що це часто буває для твоєї користі. Бо знає, що ти лінивий і самовпевнений, та що коли отримаєш, відійдеш і більше не будеш молитися». Тож самою потребою він заставляє тебе частіше з ним говорити і віддаватися молитві.
Цей уривок із Євангелії від Матея, 9 глава, з 27 по 31 стихи, про оздоровлення двох сліпих людей показує нам, що якщо людина хоче, щоб Бог їй допоміг, її вислухав, вона повинна мати сильну віру в те, що Бог і тільки Він може їй допомогти. Якби ті двоє сліпих людей не мали сильної віри в Ісуса Христа, в Його силу, в Його слова, я думаю, що Христос нічим би не зміг їм допомогти, і вони надалі залишилися б сліпими. Тому сьогодні застановімося ще раз над нашою вірою. Чи дійсно наша віра в Бога є такою сильною і міцною? Бачимо, що від віри залежить дуже багато в нашому житті, деколи навіть наше здоров'я чи наше життя. Наприклад, коли людина є тяжко хворою, молиться, але дуже часто так виглядає, ніби та молитва не допомагає. Проблема не в молитві, проблема в тому, що людина не має сильної віри. Щодня у полуденну пору один хлопчина переступав поріг церкви, а за кілька хвилин відходив. Він носив зім'яту сорочку і старі подерті штани, а в руках тримав торбинку на обід. Священник дещо недовірливо спитав його, чому він сюди приходить. Адже в теперішніх часах не бракує людей, які не завагаються навіть обікрасти церкву. «Я приходжу, щоб помолитися», – відповів хлопець. «Як можна так швидко молитися?» – запитав священник. «Просто щодня пополудні я переступаю поріг цієї церкви і кажу, Ісусе, я прийшов. Це коротенька молитва, але я впевнений, що Ісус мене чує». Через кілька днів з цим хлопцем стався нещасний випадок. Його завезли до шпиталю з багатьма переломами. Хлопця помістили в палаті, де були інші хворі. З його появою змінилося все відділення. Через кілька днів палата, в якій він лежав, перетворилася на місце зустрічей пацієнтів з цілого коридору. Люди приходили до його ліжка, а він для кожного знаходив підбадьорливу усмішку та слова розради. Прийшов його провідати і священник. Він зайшов до палати разом із медсестрою і запитав, «Ти весь поранений, але попри це ти підтримуєш інших. Як це тобі вдається?» Хлопець відповів, «Це завдяки тому, хто відвідує мене пополудні». Медсестра перебила, кажучи, що пополудні до палати ніхто не заходить. Хлопець відповів, «Ні, він з'являється сюди кожного дня і каже, «Друже, це я, Ісус», і відходить». Наша віра в Бога, в Ісуса Христа – Його допомогу повинна бути міцною, твердою і непохитною. Ніколи наша віра не сміє бути поверховою, тому що тоді жодна молитва не принесе нам великих результатів. Ісус Христос оздоровляє навіть і в наші часи. Скільки людей, які перебувають у критичному стані в лікарнях, раптово одужували? Все це відбувається внаслідок постійної молитви чи їхніх родичів, яка була підкріплена сильною вірою. Саме така сильна віра в те, що Господь є поруч із нами, що Він нас бачить, чує, додає нам сили для кожній людині для подальшого життя і дозволяє перебороти навіть найтяжчу хворобу. Тож маємо і ми таку саму сильну віру у Бога. Нехай наша молитва завжди буде підкріплена нашою сильною вірою. І тоді ми зможемо перемогти всі життєві труднощі, але завжди тільки із Божою допомогою. Слава Ісусу Христу!